Докладніше про це запитаємо у Дмитра Плетенчука, начальника прес-служби тактичної групи «Грім», капітана-лейтенанта. Дмитре, вітаємо вас. Отже, що відбувається зараз на Херсонщині? Вітаю, студія. У нас, в принципі, ситуація без змін. Так, на жаль, сьогодні вчергове потерпали від обстрілів населені пункти в Херсонській області та в агломерації міста Херсона. Станом на зараз відомо загалом про 3 постраждалих цивільних осіб. Це загалом по області. Середні та легкі поранення отримали сьогодні люди. Зараз відбувається пожежогасіння в вказаному вами населеному пункті. На жаль, там відбувся обстріл. Чутно в місті Херсон чудово, як працює у відповідь наша артилерія, яка входить до складу тактичної групи «Грім». Наносимо вогневе ураження російським окупантам на лівому березі. Студія. А ворог обороняється? Тобто як зараз виглядає ваша взаємодія з ворогом? Це називається зазвичай контрбатарейна боротьба. Ще іноді прийнято це називати артилерійськими дуелями. По факту це так і є. Тобто ми знаходимо відповідні цілі. Вони намагаються так само уразити наші зразки озброєння. Тим не менш, ми продовжуємо наносити їм вогневе ураження, і вони несуть втрати, відповідно. Дмитре, а наскільки успішно на півдні триває контрбатарейна боротьба? Вона є перманентною від моменту звільнення частини Херсонщини та безпосередньо Херсона. Цей процес, в принципі, не зупиняється. Не можу розкривати всіх подробиць, можу лише зазначити, що, наприклад, тих зразків озброєння, які були на початку, їх вже нема з боку ворога. Вони підтягують періодично ще щось. Можу лише зазначити, що зазвичай це більше 10 зразків озброєння, які одночасно намагаються наносити вогневе ураження по правому берегу, по нам. Сюди входять як танки, так і мінометні розрахунки, ракетні системи залпового вогню, град БМ-21 та, звісно, великокаліберні гармати калібру 152 міліметри. Пане Дмитре, те, що ворог цілеспрямовано в Херсоні обстрілює саме цивільні об'єкти і зупинки, чи ви сьогодні бачите, що це тактика терору, помсти за Херсон? Чи це просто якісь випадкові снаряди, які прилітають саме в ті місця, де є люди, і нічого воєнного не відбувається? Будь-який тероризм має на меті переслідування якихось конкретних цілей. Це взагалі визначення самого поняття тероризм. Тому навіть не можна до цієї категорії віднести те, що роблять росіяни. Тобто за допомогою терору зазвичай намагаються досягнути якоїсь мети. Тут мети нема. Тут мета, як на мене, лише одна – показати свою військову присутність в такий спосіб. Так звана активна оборона. Але працюють вони за таким принципом. Я можу сказати, що, мабуть, вони бояться виконувати завдання в повному обсязі. Як людина військова, я розумію, як вона працює. Я розумію, що вони мають вийти, навестися, зробити постріл, відкоригувати вогонь, зробити ще. Але вони цього не роблять. Вони просто викатуються на позицію, роблять постріл в напрямку міста Херсон, ставлять собі галочку, що вони відпрацювали бойове завдання, виконали наказ і одразу намагаються втекти якомога швидше, щоб не отримати відповідь. Тому 24/7 ми шукаємо ці цілі, ми не чекаємо, допоки вони нанесуть вогневе ураження по місту Херсон, як тільки знаходимо, одразу знешкоджуємо. Тобто фактично, тактика... Дмитре, ми можемо говорити, що вони виконують наказ, але виконують його для статистики, так? Ну, виконати певну кількість обстрілів в бік наших військ, але виходить, що фактично просто по українцях вони стріляють. А чи спостерігаєте ви так званий снарядний голод у них на південному напрямку?
Справа в тому, що на нашому напрямку, в принципі, вони ніколи особливо не використовували свою звичайну тактику вогневого валу. У нас кількість обстрілів, в принципі, незмінна протягом всього періоду після деокупації Херсонщини. В середньому це кілька сотень снарядів, сюди можна враховувати і міни, і снаряди, і ракети від ракетної системи. Це кілька сотень на добу. Це небагато, насправді, якщо брати, наприклад, у порівнянні з тим самим Бахмутом або з іншими ділянками фронту, які є більш активними. Тобто, можна сказати, що вони намагаються вести турбуючий вогонь. Проте проблема в тому, що цей турбуючий вогонь завжди забирає життя херсонців, звісно. І чи не щодоби ми маємо загиблого одного, двох та кілька поранених. Така у нас сумна статистика, на жаль. Але ворог так само несе втрати, хочу зазначити. Пане Дмитре, якщо говорити про херсонців, от який у них настрій щоденного цього терору і щоденних втрат своїх сусідів і близьких у місті? Як вони, не знаю, психологічно справляються з цими викликами сьогодні? Адаптувалися. Ми це бачили в Миколаєві так само. Люди адаптуються. Люди, на жаль, навіть іноді ігнорують сигнали, які не треба ігнорувати. Люди навіть часто не реагують вже на обстріл, тому що будь-яка психіка, вона виснажується, люди втомлюються і просто припиняють реагувати. Якщо перші обстріли люди ховалися, то зараз вже просто це повсякдення, на жаль, для Херсону станом на зараз. Проте це не буде тривати вічно. Так, абсолютно вірно, тому що скоро буде перемога. Віримо в це. Дмитро Плетенчук, начальник прес-служби тактичної групи «Грім», капітан-лейтенант був з нами в ефірі.